обладнання, на якому працює харків'янин. Каже, до початку війни продавав свій винахід і в храми України, і за кордон. Розповідає, його перевага – це простота у використанні та швидкість. З одного боку пристрій розмотує та витягує нитку для свічки, а зверху Андрій засипає воскову суміш. Прилад прогріває її та формує свічку, а вода її охолоджує. Довжину свічки також можна запрограмувати. Андрій каже, перший такий апарат винайшов у 2009 році. Часу на виготовлення свічок набагато менше. Електропостачання в рази менше, ніж у другого обладнання. Компактне, проходить в будь-які двері і працює від 220 вольт. Андрій розповідає, щоб виготовити церковну свічку, в апараті є три відділи з різними температурами. Засипаємо матеріал, і тиск та скорість підіймає температуру цього матеріалу. І тут от трошки підігрілось, тут більше підігрілось, а тут підігрів, щоб не було корки, щоб свічка виходила файно. А тут в чоловіка зберігається віск для свічок. Тут у нас віск, отливки, потім вони зменшуються і там у грануляторі розплавлюються. Шматки віску погружаються в цей бак, там температура підключується воздух, воно розплавлюється, герметично закривається і через форсунку видувається усю палатку. Звідси ж Андрій набирає матеріал і засипає в свічкову лінію. Чоловік каже, це обладнання 3 роки тому продав тернопільському храму, в якому тепер знайшов прихисток. Я нічого не знаю по поводу, як там мій будинок. Я живу на Салтовці в Харкові. Що там з будинком, я зараз не знаю. І і немає ніякої думки. Окрім виготовлення свічок, Андрій зараз допомагає знайомим евакуйовувати людей з Харкова. Зокрема, шукає пальне та автомобілі і просить тернополян, які можуть йому в цьому допомогти, звертатись у монастир Різдва Пресвятої Богородиці в Тернополі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.